Астрологічний прогноз на 26 листопада. Овен. В першу половину дня вас чекає успіх. Ось тільки не беріться за справи, в яких слабо розбираєтеся. Не переоцінюйте свої сили і можливості. Вони не безмежні. У другій половині дня зайва самовпевненість може привести до проблем. Цей день сприятливий для контактів і творчих зустрічей. Тілець. У цей день вашим близьким буде нелегко. Постарайтеся не занурюватися повністю в свої особисті інтереси і улюблені заняття. Залишайте місце для спілкування. Подумайте про близьких, які можуть страждати від вашої неуважності. Близнюки. Ймовірно, заздрісник спробує будувати вам підступи, але в результаті він сам постане в невигідному світлі. Проявіть вроджену шляхетність і не піддавайтеся спокусі помститися. Ви ще більше виграєте від цього в очах оточуючих. В сфері професійної діяльності можливі зміни. Не опускайте ініціативу своїх рук і ні в якому разі не відступайте назад. Рак. Сьогодні ви можете зануритись в пригнічений стан і деяку нервозність. Подумайте про зміцнення свого здоров'я. У цей день, скоріше за все, вас чекають зміни, нові знайомства і виникнення залежності. Прислухайтеся до власної інтуїції. Уникайте неприємного спілкування. Лев. Сьогодні вас чекає успіх. Ось тільки не переоцінюйте свої сили і можливості партнерів, інакше потонете в рутині і дрібних другорядних деталях. Зайва самовпевненість або навпаки нерішучість можуть привести до проблем в міжособистісних стосунках. Не виключені сімейні розбіжності. Зірки рекомендують провести вечір поза домом, в театрі, у гостях у друзів. Діва. Цей день сприятливий для контактів і творчих зустрічей. Якщо є бажання, проведіть вечір цього дня де-небудь поза межами дому. Вам просто необхідно поспілкуватися з тими, хто доброзичливо ставиться до вас. В результаті у вас зросте життєвий і творчий потенціал, посилиться чарівність. Терези. Сьогодні ви можете відчути незадоволення, нудьгу і дратівливість, велика ймовірність суперечок і сварок. Вам слід звернути увагу на свої негативні якості – упертість, самовпевненість, лукавство і холодний розрахунок уставлені до близьких людей. Постарайтеся пом'якшити їх. Скорпіон. У першій половині дня вас очікує серйозна розмова з людьми, від яких ви залежите. Її наслідки можуть бути найнесподіванішими. Заплануйте більш відповідальні як особисті, так і суспільні справи на другу половину дня. Це принесе вам мир і відновлення рівноваги. У цей день корисні фізичні навантаження. Стрілець. Сприятливий день для фінансових операцій. Зірки обіцяють прибуток за умови лояльності до керівництва та вміння знаходити компроміс. Не виключено, що з'являться нові партнери або впливові покровителі. Однак при цьому ви ризикуєте потрапити в двозначну або скрутну ситуацію. Упертість і небажання поступитися внутрішньою свободою ні до чого позитивного не приведуть. Козиріг. День сприятливий для творчих зустрічей, втілення своїх задумів життя. Сьогодні дуже велика ймовірність поліпшення свого фінансового становища. Ускладнення можуть виникнути через необачні обіцянки або перевантаження роботою. Не виключено, що ваша репутація може трохи похитнутися. Водолій. День любові, прощення, покаяння. Рекомендується відвідувати храм. Якщо вважаєте себе винним, вибачтеся. Чоловікам-водоліям протипоказана зайва зосередженість на своїх проблемах. Це може стати приводом до дрібних сварок з близькими людьми. Риби. День може бути ускладнений непорозуміннями і причіпками в стосунках зі старшими родичами. Постарайтеся утримати свої емоції. Будьте поблажливі і розсудливі. Добрі поради близьких не принесуть вам шкоди. День несприятливий для великих покупок і придбань нерухомості. Уникайте масові заходи, галасливі компанії. Це був астрологічний прогноз на 26 листопада.